Пожежа у лікарні Запоріжжя, а це у будинку для літніх людей у Харкові. Обидві смертельні трапились нещодавно. Чи можна бути впевненим у безпеці в коростенських закладах? Після позапланової перевірки, яку було проведено 5 лютого, ми робимо висновок, що не можна. Я не побачив того, навіть самих елементарних заходів забезпечення пожежної безпеки. Я не знаю, що це є. Я думала, що якщо є місце, оборудовать місце, закрити. Він відсутній. Відсутня система пожежної сигналізації. Запасний вихід він наявності є, ну він закритий на ключ, немає показчику, що це запасний вихід. Геріатричний пансіонат взагалі за рішенням суду не мав права експлуатуватись. Скільки років тому було? Це було в 2017 році. На сьогоднішній день вони дану систему обладнали будівлю і вона здана в експлуатацію. А до реабілітаційного центру релігійної громади християнської церкви «Нове покоління» члени робочої групи взагалі не змогли потрапити. Шановні, включайте камеру. Включайте, кажу, камеру свою. Можна а зараз я виключу її. Ребята, ну що ти мені показуєш? Ну що, я дитячий, що про себе показав? Ну все. Готелі, медичні та реабілітаційні заклади, тобто всі ті, де масово перебувають люди, підлягали позаплановим візитам робочої групи. Захід здійснювався згідно розпоряджень голови облдержадміністрації та міського голови Коростеня. Була утворена робоча група для перевірки об'єктів незалежно від форм власності. Пожежники та представники відділу цивільного захисту вивчали стан протипожежної безпеки. Поліція – факти незаконного утримання людей. Управління праці – питання офіційно працевлаштування. Там і всі абсолютно працівники, які знаходяться в даній установі, вони мають бути офіційно працевлаштовані. І наше завдання не допустити, щоб було нелегалізованої трудової праці. Угу. Висновок по цьому закладу? Ні, ми поки що до господаря даної установи офіційні документи нам не пред'явив. Я не можу зробити висновки, в яких трудових відносах знаходяться працівники, яких ми бачили, які виконують певну роботу. Дані візити на об'єкти були позаплановими і відбувались без попередження. У реабілітаційному центрі перевірку влаштували самим перевіряючим на документи. Її вони не пройшли. Із складу робочої групи троє працівників знаходяться зараз на лікарняних листах і як наслідок їх заміняли заступники. Представники даної організації поставили під сумнів, чому в наказі написані одні люди, а відповідно ви не замінили накази, не включили цих людей, заступників. Просто виникнула така непередбачена ситуація, але ми попадемо туди, коли надамо офіційні документи. От тільки це вже не буде несподіванкою для даних осіб. Щодо геріатричного пансіонату, тут працівники провели велику роботу, аби їхній заклад почав відповідати нормативним актам. Зокрема, ось така поверхня стін при пожежі лише посилить швидкість розповсюдження вогню. Її замінюють. Які сповіщають про пожежу, як правильно робити евакуацію, тобто в гучномовному режимі, в разі задимлення, в разі пожежі, оповіщують, як правильно робити евакуацію людям, які знаходяться в даних будівлях. Тобто це є система третього типу. Це, як то кажуть, серце цієї всієї системи. Оце воно в разі спрацювання. Мета цього заходу – промоніторити ситуацію у місті. І не лише. До закладів сіл робоча група також виїздила. Підлягає таких об'єктів перевірці 12, яких знаходиться два об'єкти – це територіальні громади Ушомір і 10 об'єктів об'єднаної громади Коростенської об'єднаної громади. За що ми сьогодні здійснили обстеження, в нас є відповідний наказ, де буде конкретно перевірено нашими працівниками об'єкти відповідно до пожежної та техногенної безпеки. Відповідно, за недотримання даних норм статті можуть передбачати, як попередження, відповідно, це є штрафи. Але я думаю, що власники даних об'єктів будуть дотримуватися вказаних норм для того, щоб не допустити на цих об'єктах надзвичайних ситуацій. Дані поїздки – це реакція на події, що відбулись на соціальних об'єктах України і призвели до масової гибелі людей. У Коростені навіть не всі поставились з розумінням до даних заходів. Чи варто чекати якісних змін? Питання відкрите.